Це у нас захід перший у місті, тому що більшість празднували то у Києві та у Львові. Захід присвячений кохлеарним імплантам, якими пооперували наших діток. Моїх дітей не було тоді на той час, рік і два місяці, коли ми замітили, що наша дитина не чується. Відправили нас на обстеження в Київ. Там ми стали на чергу, але нас повідомили, що на державний кошт імпланти раз нема, треба придбати за власний кошт. Нам виставили рахунок 804 тисячі гривень, який в подальшому він це піднімав. От почти до 900 тисяч. Познайомилися з пані Людмилою Бакар-Сворень. Вона мені допомогла звернутися в німецький фонд «Серце для дітей», де ми їй придбали імплант за нижчою ціною. І зробили операцію ми в Будапешті, в інституті Семмельвейс. Теж нам допомогли благодійники з Венгрії. Це теж дуже-дуже чудо. Зараз Амеліка, як називається, вже вчиться говорити? По деякі слова знає вже казати, а то більшість скаче, пищить, кричить. Ну, в неї слуховий розвиток на даний момент піврічної дитини. Секунду. Хитрачок, поши собі піжачок, і у тому піжачку бігує по замку. І брає на голову, груші, яблука, пилки. Вся Європа, там все покриває страхова медицина. Там ніколи батьки не стикаються з тою проблемою. От народилася дитина, зроблений зразу скринінг слуху тій дитині, виявили глухоту. Проходить півроку, та дитина вже є слухопротезована. І слухопротезована на дві вуха, не на одне вухо. Як в нас батьки збирають самотужки ті кошти, по благодійниках, по різних групах стоять скриньки, ходять батьки, ходять волонтери, збирають кошти, щоб дитину проімплантувати хоча б на одне вухо. Наша влада, вона стоїть настільки далеко від поняття чуючий і нечуючий світ, що ну, їм просто, напевно, не цікаво. Чи я навіть не знаю, як назвати то. Ну, от, їм не цікаво мати здорових дітей. От що дає кохлеарний імплант дитині? Народилася дитина глуха. Як було раніше? Ну от глуха і глуха. Достигла там 6-річного віку, віддали в інтернат для глухонімих дітей, навчили жестовій мові. Але є можливість, щоб з тої дитини виросла дитина чуюча. Адаптована в суспільство, яка може навчатися в загальній школі, яка може поступити в коледж, в інститут. Не можу зрозуміти, чи більш потрібні каліки і інваліди, яким виділяти кошти, чи потрібні здорові діти.